Ви сьогодні наголосили на тому, що для українців дуже болюча тема тарифів, особливо їх підняття. І от в оприлюдненому меморандумі МВФ одна з вимог – це прирівняння тарифів до ринкових і жодних ручних регулювань. Чи не надто висока плата? Ну, дивіться, держава і народ, і суспільство, ми підписали асоціацію з Європейським Союзом, ми говоримо, що ми частина європейського суспільства, ми говоримо про те, що ми йдемо в Європу, ми обговорюємо з міжнародними інституціями те, що повинен бути ринок, не повинно бути ручного регулювання, все це дуже правильно. Все правильно, абсолютно, і повинно все так бути. Але з'являються якісь, розумієте, випробування. Україні не забезпечила поки що Європа енергетичної безпеки. Ми не забезпечили поки що людям середню заробітну плату Європи. Ми не можемо в усьому йти за світовими бажаннями. Ми хочемо йти за світовими трендами. Але не можемо йти за світовими бажаннями. Хоча самі розуміємо, у майбутньому так буде і буде правильно. Ніхто не проти ринкових цін, і вони будуть зберігатися там, де це можливо. Там, де це неможливо, буде допомога людям, будуть субсидії тощо. Да. Це енергетика, бачите, хто міг подумати, що опалювальний сезон, що це... Всі розуміли, що це виклик. Але хто міг розуміти, що це та сама ескалація? Просто це інша зброя, інші часи. Не обов'язково стріляти зі зброї, можна просто виключити опалення. Не обов'язково іноді змінювати силою Кабмін чи президента, чи, наприклад, та чи інша держава хоче своїх управляємих, можна завдяки інформаційній політиці або енергетичними ресурсами це робити і показати, що ці люди нічого не можуть зробити. Вони не керують державою. Розумієте, так? Тобто, багаторівнева, складна іде війна. І в цій війні ми захищаємо державу. І Міжнародний валютний фонд, вони розуміють, що ми робимо. Вони розуміють, так, вони за ринок, ми також за ринок, але вони повинні розуміти, я б навіть так сказав, повинні розуміти, що якщо питання виживання буде людей, чи питання виконання всього, безумовно, я оберу питання виживання людей. Але моє питання, що ми не повинні це робити, знаєте, так, так і все. Ні, можна говорити. Міністерство фінансів повинно більш комунікувати з міжнародними інституціями, які допомагають Україні, українській економіці. Повинні говорити. Вони захищають відносини з Міжнародним валютним фондом. А я повинен захистити в цьому випадку бажання людей. А уряд і місцева влада, не забувайте, вони такі самі обранці народні. Вони повинні забезпечити можливість захисту населення. Іноді відмовитись від якогось парку. А ці гроші, так, сплатити на інші речі. Іноді, так, кисень, іноді лікарні. Іноді допомагати. Бо в питанні, коли ми всі так філософськи говоримо, це державна позиція, та ви також державники, місцева влада. Слава Богу, багато з них ми маємо зараз розуміння. Ви також державники, вас так само обрали. Так само ви є обличчя народу, ви місцева влада. Ви знаєте, що в тому чи іншому місці на мільйон, на мільйона немає, на 100%. На 100% краще, ніж знаю я. Краще за мене ви це знаєте. Ви повинні мені послати сигнал не публічно. До яких пір, пане президенте, що ти, чим ти займаєшся? Ти хто такий? Ти місцева влада, ти повинен зв'язати, сказати. Є такі шляхи. Не до яких пір? А ти ж економіст? Чи юрист? Чи хто ти? Ти ж менеджер міста, ОТГ, тощо. Ми повинні допомагати один одному. Точно. І це буває дуже невигідно одній чи іншій стороні, але повинно бути вигідно людям, яким важко. А кому не дуже важко, також повинні розуміти, що сплачуємо податки.
Якщо ми тим будемо зменшувати податки бідним, то дірка буде в бюджеті. Тому якщо ми комусь зменшимо, комусь буде підвище. Тому всі з цим дуже обережні. І щодо тарифів, і щодо споживачів тарифів одна ситуація, а щодо тарифів, наприклад, підприємств інша історія, більш ринкова, так і тощо. Дякую, Христо.